На годиннику 13-та команда СТН уже підготувала добірку останньої інформації. У студії Юлія Боднар. Мої вітання. І спочатку коротко про головне. З Непалу евакуювали 76 українців. СБУ розслідує фінансування шахтарських мітингів. Столичний фунікулер святкує ювілей. Про все це згодом. Зараз останні новини зі сходу України. Протягом цієї ночі противник продовжив обстрілювати позиції українських військових на Донбасі. Загалом терористи 11 разів порушили режим припинення вогню. При цьому російсько-терористичні угрупування відкривали вогонь із мінометів калібром 120 і 82 міліметри. Також було зафіксовано прольоти двох безпілотників противника, які рухалися в напрямку Краматорська. Вкотре злочинці відкривали вогонь з мінометів в районі населених пунктів Піски, Майорськ та Гранітне. На Луганщині, в районі Щастя та Троїцького, ворог продовжував інтенсивно обстрілювати наші позиції, здебільшого з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. На позиціях в районі Кряківки та Орехово-Донецьке бандформування провели два обстріли наших підрозділів з мінометів калібру 82 мм. Окрім ОБСЄ, події в зоні АТО контролюватиме багатонаціональна верифікаційна група. До її складу входять представники Канади, Молдови та Польщі. Протягом двох тижнів фахівці військової делегації вивчатимуть соціально-політичну обстановку в Україні та шукатимуть шляхи виходу з кризової ситуації, що склалася на Донбасі. Група розпочала роботу з Краматорська. За результатами проведених заходів делегація складе відповідний звіт, який представлять країнам-учасницям ОБСЄ. Київська влада забезпечила розселення у столиці громадян, яких евакуювали з Непалу. Так, за словами керівника апарату КМДА Володимира Бондаренка, до Києва прилетіли 76 наших співвітчизників та 11 іноземних громадян. Усі туристи наразі проходять медичне обстеження. Тих, хто цього потребує, поселять в готелі «Либідь», зазначив Бондаренко. Нагадаю, літак Міноборони України, який здійснював евакуацію громадян з Непалу, приземлився в аеропорту Бориспіль сьогодні близько 4-ї ранку. Наразі відомо, що 21 громадянин України залишився в Непалі. Вони відмовилися евакуюватися зараз, повідомив речник МЗС Євген Перебиніс. Ще 35 українців повернулися на батьківщину самотужки. У вітчизняному паливно-енергетичному комплексі починають діяти європейські правила. Про це заявив президент Петро Порошенко на засіданні РНБО. Глава держави гарантував, що ніхто більше не потрапить в рейтинг Forbes, використовуючи корупційні схеми газового середовища. За словами президента, Верховна Рада вже прийняла закон про 50 плюс одну акцію, який дозволяє державі повернути під своє управління найбільшого монополіста у цій сфері – компанію «Укрнафта». Процес деолігаризації буде продовжений. Я стою і стоятиму на сторожі національних інтересів і незадоволенню так званих потерпілих, я це незадоволення розумію, але не раджу чинити спротив. Державі слід віддати державне, а бізнес робити за рахунок власних, приватних ресурсів і не включати ані кредитні борги, ані видатки на приватні армії, ані видатки інші, які не мають відношення до собівартості, у вартість тонни нафти, кубометру газу чи вартість кіловат-години. Служба безпеки допитує менеджерів компанії Ріната Ахметова у зв'язку з проплаченими за кордону акціями протесту шахтарів. Про це заявив голова СБУ Валентин Наливайченко журналістам, інформує «Українська правда». СБУ розслідує провадження, пов'язане з незаконним фінансуванням за кордону провокаційних акцій під виглядом так званих шахтарських протестів, сказав він. Наливайченко нагадав, що нещодавно СБУ затримала в Києві кур'єра, який привіз гроші для фінансування проплачених мітингів із московського офісу Януковича Олійника Царьова. Крім того, пізніше було затримано його спільників, так званих тисячників, які акумулювали гроші і розподіляли фінансування між учасниками акції. На Андріївському узвозі встановлюють буларди – це стовпчики, які автоматично підіймаються та опускаються, щоб обмежити рух транспорту. Поки їх монтують у двох місцях – на розі Андріївського узвозу та Боричевого току і біля Андріївської церкви. Далі буларди встановлять при з'їзді на Воздвиженську вулицю. З 9 травня вони працюватимуть у тестовому режимі. Після випробувань такі ж обмежувачі встановлять на перехрестях Андріївського узвозу з вулицями Фролівська, Покровська та нижньою частиною Боричевого току. С помощью этих буллардов смогут проезжать автомобили, которые непосредственно принадлежат жильцам
Андреевского спуска, в том числе и могут проезжать коммунальные службы. Это милиция, пожарная, скорая помощь, автомобили для инвалидов. Если жилец подъезжает, который живет на Андреевском спуске, подъезжает к Боллардам, у него есть пульт, который будет выдаваться бесплатно. Ему он нажимает на кнопочку определенную, Боллард допускается, автомобиль проезжает. Як толерантно поводити себе із учасниками АТО, навчали контролерів столичного метрополітену. З такою ініціативою виступило керівництво підземки, а тренінг провели психологи Асоціації народних волонтерів України. Їхні поради мають запобігти конфліктним ситуаціям, які останнім часом виникають при проходженні військовими на станції метро. Учасники АТО мають право на пільговий проїзд у столичному метрополітені. Для цього вони повинні пред'явити посвідчення. Однак часто у бійці на руках лише довідка, яка не є підставою для безоплатного проїзду, наголошують працівники підземки. Учасник антитерористичної операції, він має таку довідку і вважає, що має право користуватися пільгами, які передбачені законодавством. Але в законі чітко прописано, що повинно бути підтвердження статусу учасника бойових дій. Тобто повинно бути видане посвідчення, не довідка, посвідчення. Якщо контролер пропустить бійця АТО за довідкою, то порушить правила роботи і може бути покараний. Для військових же довідка – документ, який свідчить, що вони пройшли пекло війни, тож мають право на пільгу. Тому іноді вони поводять себе доволі агресивно з працівниками підземки. Це їхня нормальна реакція на ненормальну ситуацію, в яких бійці перебували місяцями, запевняють психологи. Це означає, що вони добре усвоїли воєнні навики. Це означає те, що вони вижили. Если бы они так быстро и так агрессивно не реагировали, то, скорее всего, их бы убили. То есть это то, что помогло им выжить. Фахівці розповідають, що вижити бійцям допомагає швидке засвоєння 4 правил війни. Нікому не довіряти, поділяти всіх на своїх і чужих, контролювати ситуацію і швидко, без роздумів, реагувати. Ці звички вони переносять і в мирне життя, які багато хто не розуміє. З бійцями, учасниками бойових дій відбуваються речі, які вони не можуть контролювати. Вони не від них залежать. Це просто суб'єктивні, верніше, об'єктивні речі, які відбуваються з їхньою психікою. З часом військові адаптуються до мирного життя. Однак поки що контролерам метро, як і іншим працівникам сфери обслуговування, треба вміти виважено поводити себе з бійцями. Говоріть спокійно, не махайте руками, не підходіть ближе 60 сантиметрів к нему. Важно там не смотреть в глаза агрессивно. Вот такие простые коммуникативные правила, которые, если их придерживаться, то вспышки, так сказать, непонимания, мягко сказано, может и не возникнуть. Замість різкої заборони чи слів «не можна», бійцям краще спокійно показувати правила, яких має дотримуватися контролер, підказують психологи працівникам метрополітену. Військові люди також підпорядковуються законом, тож так вони скоріше зрозуміють, чого від них вимагають. Таких рекомендацій варто дотримуватися усім, хто буде спілкуватися із тими, хто вижив у пеклі війни. Світлана Жайрнок, Денис Кладу, телеканал «Київ». Піднята тарифів на громадський транспорт себе виправдало, повідомляють у Київпастрансі. Транспортникам не затримують зарплату. Також розпочато відновлення естетичного, як внутрішнього, так і зовнішнього вигляду рухомого складу. До слова, такі роботи підприємство не проводило за браком коштів уже 4 роки. За останні 2 місяці вдалося відновити пошкоджене освітлення у салонах громадського транспорту, понад 3 тисячі сидінь, замінити більше 120 радіоінформаторів та відремонтувати компостери. Наразі продовжується заміна пошкодженого скла у автобусах, тролейбусах та трамваях. Усі відновлювальні роботи «Київпастранс» планує завершити до Дня Києва. Сьогодні виповнюється 110 років із дня відкриття візитівки столиці та унікальної транспортної споруди міста – київського фунікулера. Його спорудження розпочалось у 1902 році. Урочисте відкриття Михайлівського механічного підйому, так називали цю транспортну споруду у ті часи, відбулося за 3 роки – 7 травня. Із 8 травня 1905 року фунікулер перевозить пасажирів. Він сполучив верхню терасу Михайлівської гори, тепер Володимирська, з вулицею Боричів Тік. Колія фунікулера була завдовжки 200 метрів. З двоколійним роз'їздом посередині перші вагони були напіввідкритими і вміщували по 70 пасажирів кожний. Будівництво фунікулера дозволило вирішити важливе транспортне питання – забезпечити сполучення між Подолом та Верхнім містом. Залежно від пори року, послугами фунікулера щодоби користуються від 7 до 15 тисяч осіб. Такими були новини першої половини цього дня. Як далі розвиватимуться події, Стен розповість уже в 15-й. На все добре!